Тройнята нам попадають. Зібрався, друзі, йти до машини. Набираю кроку. А тут знову один. І знову другий. Подивіться, яка краса. Які це боточки. І знову всім привіт. Доброго ранку всім грибникам та просто любителям природи. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, вересень. І ми знаходимося в лісі. Пускається у нас легонький дощик зранку самого. На годиннику доходить 8 година, в лісі трошки пітьма. Захмарилося, так щоб не сидіти дурно вдома. Вирішили з татом під'їхати, подивитися, що твориться з грибами. От буквально походивши минут 10, знайшов пару таких сироїжок, голубіночок. І зразу на вході нам попадають такі краси. Перший білий, ранковий, сьогоднішній. Ого! Пішов. Ось такий нам чувак попався. Чудовий, гарний біляк. Красота, правда? О, гарно ранок починається. З такого чудового білого грибочка. Ну що, чистим. Продовжуємо наші пошуки. Добре, погнали шукати другого. Ну, чесно, не сподівався. Пару кроків відійшов від першого. І на такій дорозі нам попадає молоденький другий. Тому зазирає. Ось він. Такий красень молодий. Доволі швидко попався номер другий. Буквально в 2-3 хвилинах від першого попадається другий молоденький грибочок. Ну, людей в лісі дуже багато, грибників сьогодні посходилося. Тому що паде дощ, люди пішли в ліс. Ну, можливо, щось по одному ми ще нащибаємо. Ось такий номер другий нам попадає красень. Добре, корзину там чищаємо, йдемо далі. Ну що, грибник пройшов, ось. Пішов собі попри гриба. Дивіться, яку красень він нам лишив. Подивіться, який зазирає. Ого. Правда, чудовий. А він собі побіг, а нам такого лишив. Красота. Люблюйте після грибників збирати. Такі чудові білячки попадають нам після людей. А що означає, що треті полегоньку і уважно дивитися. По-перше, вони попадаються дуже рідко, але дійські красавчики. Вже є номер третій. Ага. Сьогодні грибалка вже краща. Так, а біля білого грибочка, що лише не обчистив його. Такі попадають нам дві голубінки гарні. Навіть три. Комосі, такі фіолетово-темні. Грибочкові жінки, як писала мені одна підписниця. Може і так. Білого гриба жінка, голубінка, та? Ось такі красують, цілий гарем біля нього. Ну, це не гарно, цю гет, цих дві візьмемо. Добре, продовжуємо. Ну, це просто не міг вам зняти і показати. Подивіться, які гарні тарілочки нам попадаються. Дивіться, які красиві голубінки, такі темного фіолетового відтінку. Подивіться, які красиві, як їх можеш не брати, га? То така красота, і вони ще й чистонькі. Клас, дивіться, які гарні. Берем. Так, а номер четвертий красючок. Такий бурий-бурий. Подивіться, який. О, на такі тенькі ножі. О, о, пішов. Подивіться, який красень. Чудовий осінний грибочок. О. О, іменно за такими. Ми сюди прийшли? Добре, є номер 4. Людей багато. Грибів мало, але по одному є. Берем. Ну що, друзі, як я завжди кажу, хто ходить, той знаходить. Походили ми ще хвилин 10, покрутилися, пошукали поміж ці красиві буки, і попадає нам п'ятий. Ох, який, подивіться, який.
таку вже темну буру шапку. Корінчик такий ось в сіточку. Такий справжній настоящий осінний боровичок. Краса. Чемпіон. Ямку накриваємо, аби туди не попадали мікроби. Гриби все викручуємо. А чому викручуємо? Бо прийду я на слідуючий раз, і тут він знову виросте. І ще в цьому сезоні тут я ще піддойму грибів за 3 рази або 4. Ну, якщо я його би там зрізав, то вже цього року не маю що робити. І хто знає, чи на другий рік він тут буде. Ось такий нам попадає номер 5. Всі такі сьогодні грибочки, всі на підбір одного розміру. З твердими ногами. Подивіться, в нього сіточка ідеальна. Ка це краса. Ка темно-бура шапочка. А як вони пахнуть? А це запахи. Пахнуть гриби опеньками, якщо чесно. Всі гриби вже пахнуть опеньками. Що це означає? Що це вже осінні, настоящі. Пізні грибочки. Ну ще не пізні. Жовтневі тут. Тут вже ідеальні. Пумпулаті такі. Якщо дасть Бог дочекати. Добре. Продовжу шукати номер 6. Думаю, ми його ще знайдемо. Може ще повезе його пеньки. Хто його знає. Погнали. Ну що, друзі. Як я завжди кажу, хто ходить, той знаходить. Так і ми свого гриба виходили. І то такого шикарного. Зараз вам покажу. Це капець. Подивіться, що тут ми знайшли. Подивіться, що ми тут знайшли. Подивіться, що там зазирає. Яка там шапочка. Ого. Тут біля нього ще щось є. О, тут такий молодий зазирає. А там, о, йо-майо. Подивіться, який це гриб. Який це гриб. Молодий, здоровий. Дідька шляпа на цілу мою ладоню. Це півкіля гарантія. Такого ідеального. Подивіться, там нога. Яка там нога? Оце, друзі, осінь у букових лісах. І тут такий. Ну що, вирвемо? Ух, аж всі руки трясуть. Ух ти, йо-моє. О, пішов. Подивіться. Капець. Оце грибочок. Що грибочок? Це краса неймовірна. Ух, це гриб. Ну тут, друзі, під півкіля. Тут така нога, тверда як камінь. Шапега, дивіться, яка здорова. Та що ти? Це нафортануло. Ну подивимося ще до того малого. Тут-ка в нас менший брат. Опана. Отакий молодший, гарний, біля нього збоку. Красень. Ось таких два ми полювали. Чудових біляка. Ох. Ну що, друзі, фортуна нам сміється, правда? Подивіться, яка краса. Це грибочок. Красавчик, правда? Фортуна нам усміхнулася. І тут скільки грибників перейшло за ранок. По цій дорозі. На самій дорозі його знайшов. Ось дорога йде. І він тут такий красивий. Чекав на нас. Так що? Як гриб має бути твій, ніхто його ніколи не забере. Він дочекати на тебе до послідка. Добре. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Погнали далі за чудовими грибами. Осінь тільки починається. А тут нам попадає ціле коло, такий гарний голубінок. Дивіться, які красиві. Кутіла стежечка. Ось. Такі. Беремо. Такі чудові. Гарненькі. Ось. Кубка. Зразу на одному місці. Ну що, я не проходить найдобре півгодини. Ну, трошки походив, я покрутився. І так, я знайшов ще одного. Подивіться, який гарний тому зазирає. У березі чудовий біляк. Ось такий. Осінній, темну-темну шапку. Такий білячок. Біля нього рядом виліз ще з білою шапкою.
білий. О, такий більш до літнього подібний. Але ні, це білий осінній. Ось таких два. Знов нам попадає. Красота. Красота. Корзина у нас вже далі повна. Ось такі нам грибочки. Добре, шукаємо. Там може десь є третій. Прийшов я на своє коронне місце, прийшов трошки далеченько. Тут така у нас купка, коротше, і на ній білий грибочок. Така коронна місцина. Цього року він тут перший. Ну тут вони все пізніше восени починають. Зразу в літі вони не хочуть бути. Вересень, жовтень, о, тут вони вже починають рости. Ось. Такий нам попався чудовий білячок. Є. Так, іду тако попри дорогу. Дорога. А тут така ковдра з барвінку. Класна. А в ній такий собі сховався. Дивіться, шапочка. Ох, він тут собі розлігся. А, тут і корінчик гарний. Ага. Опа. Ямку накриваємо. Так, тепер показую. Дивіться, який. О, а це він. Чудовий осінній білячок. Красавчики. Один наперед другого. Один другого кращий. Це осіння краса. Добре, є. Чистимо. Йдемо далі. Так, і знову нам є. Отакий. Дивіться, який гарний білий. А він тут так, я собі розлігся десь тут нога. Ого. І він повністю був у листках. Я листки відгорнув. А тут є ціка краса. Опа. Пішов. Дивіться, скільки корені було в землі. От тако. Це тако зрізати і скільки лишити, бо воно гнило. Шкода такої краси, правда? Дивіться, скільки гриба. Ще було в землі сховано. Трошки зверху, так як я тримаю пальці, стирчала шапка. Решту всю в землі. Такий красивий, завернений, білий грибок. Добре, чистимо. Ну, присів я, друзі, обчищати цього. Там могли підгорнув листки. А то є братик. Сховався в корчиках. Ось такий помпулатик. Молодий, ось, недалечко від цього. Цей був тамо, витяг, присів чистити, глиб, горбика відгорнув, а там ось, ще такий один чувачок. Ось хто там зазирає за буком. Ага, і ці хто там зазирає. А тут таких два, три, ось. Три в купі. І з боку четвертий. А з боку четвертий. А, і тут ще п'ятий. Така купка. Оба-на. Це на кінець нам і попали. Красота. Я вже таки йду собі по придорогу туди. Кошик там у нас повний, чубний. А там за бука глиб, дивіться, там зазирає. Там зазирає. Отакий молоденький, гарний. Та бочечка. О, яка, дивіться, яка гарна бочоночка. Це бочечка. Красота. Так, цю гілочку треба легонько якось забрати. Ну, це просто шедевр. Три в купі. О. Я оберу листочки, покажу вам краще. Ось такі тройнята нам попадають. Красота, правда? Красота. Дивіться, як купка
Гарне біле грибочків. Чудово. Зібрався, друзі, йти до машини. Набираю кроку. Після тих п'ятьох знову дивіться. А тут знову один і знову другий. Подивіться, яка краса. Які це бочечки. Такі пампулаті пампушки. Подивіться, які красиві грибочки. Що цього вимкнемо. І собі на відкритій галявинці. Кособі ростуть, подивіться, які два чудових. Знову нам попадає. Правда чудові? Красота. Такі бурі-бурі. Тверді, осінні, пахнуть опеньками. О, пахнуть осінню. Не знаю, чому не пахнуть опеньками, напевно, скоро не будуть. Дивіться, які красиві. Красота. Добре. Ну що, друзі, і слідуща місина. І чуєчка мене підвела, що сюди пішов. Дивіться, красень тут на нас чекає. А який тут чудовий білий грибок. Ух, такий молодий, твердий. Зарився. Ух, чули звук? О, це він. Осінній захрустів. О, подивіться, в нього нога. Яка там сіточка, а яка кучерява шапочка. Така бура-бура темна. Ну, такий осінній красюк нам попався. А, я такий йду. Думаю, йду поверну цю місцину, а він там зазирає. Махаю рукою, ходи-ходи, я тут не те чекаю. О, такі нам нині попадають. Білячки. Красота, добре. Так, я такий йду. І думаю, нема. Беру і догатаю там листочки. А там десь якісь ховаю. І собі в листках зарився. І все, його навіть не видно. Він є під корчем самим. О, другий. Таких два білячка. А так, що йшов? Думаю, що за горбик відгорнув, а там білий. Напроти нього другий. Така двійка. Такий нам попадається маленький, друзі, грибочок. Рвати ми його не будемо. Такий лейк-лейк зазирає з листочків. Вогонько його накриває. Хай собі росте. Комусь попадеться. Добре, йдемо далі. Так, і знову нам попадається білий чудовий боровик. Молоденький, невеличкий, але білий, класний. Подивіться, який тут в листочках помпулатик. Виглядає, що він такий малий-малий, а насправді він такий бочоночок маленький. Збоку ще один малий росте. Ось такий мацьонький красунчик. Так. І тут нам попадається знову білий грибочок. Ось такий. Молоденький. О, таке чудо. Є? Є. Так, і недалечко від того попадається нам слідущий білий грибок. Такий гарний боровичок, друзі. Я вам покажу його ближче. Ось який красень тут зазирає. Ну такий він. Білий. Так, і нарешті нам попадається слідущий білий гриб. Чудовий, гарний красень. Росте собі тако попри саму дорогу. Такий собі зазирає там, дивіться, який білий. О, ось який він. О, бочонок. Красавець, правда? Красавець.
Ось такий. Так, і хто там нас зазирає? А там зазирає він. Ось який там сховався. Біля бука притулився. Який біля чоп. Попався нам такий ще один екземпляр. Ось, є? Є. Добре, сьогодні вони вже, друзі, часто попадаються. Ну цей же гарний. О. Ох, дивіться, який білячок. Симпатичний, правда? Ще такий вон нам попадається. Такий молоденький, біленький. Ой. Ось такий нам попадає. Рибочок. Думав, що нема, але він так і є. Там сховався під буком. Він такий є. Він сховався, чекає на мене. Дивіться, який. А тут зазирає собі. О. Ну, окей. Так сонечко посвітило на нього. І він тут такий собі за листочком. За листочком закотився і зазирає. Ось такий. О. І у 5,25 пару метрів від тих і знову попадається. Походиш 5-6 кроків і знову гребе. О, таких два. Опять чудовий, гарний бочонок, гарний білячок. Ось який там зазирає. Оце бочечка. О, така краса. Хто тут на мене чекає? А він тут загубився, чекає саме полудня. Попри саму дорогу біля бука і собі зазирає. О. Так і хоч перейшла маса грибників. Мої гриби все одно лишились. Дивіться, який чудовий. Так, там лізуть дві молоді парасольки. Бачите? Вже полізли і вони. День-два попідростають, будемо брати. А тут рядочком. Перед ними зазирає білий молодий. Ось такий. О, дивіться який. О, вже як попав, то попав. О, це грибок. Дивіться який грибок. О, ще один татусь. Це здоровак. Так приходиш на місце. Відгортаєш листочки. А там отакі ж два. Чудові красені. Ось які. Такі два чудові білі гриба. Нам попадаються. Ах, пахнуть. Красота. Дивіться, які два красиві білі гриба. Такі один нам чудові красені. А з боку тут такий ще молоденький. Дивіться, який красюк. Все одно наші лишилися. Всі не визбирали. Хоч листя підняли, переграбали. О, але наші сховалися з боку. І чекають на нас. Дивіться, який красивий.
О, це грибочок, що грибочок. О, дивіться, і знову таких два чудових білих грибочка. Ну що, друзі, в общем, покрутився я ще тут, знаходжуся біля того самого дуба. Це, я кажу, дуба, коло того самого бука. І по одному. Тут один такий менший. Там ще два малих лишає. Один такий менший. Так. Йдемо далі. Вони б я понаходив, я вже повідкривав. Трохи. Дивіться. Тут знову ще один. Отакий. Ще один такий красунчик. Йдемо далі. Тут зразу ще один. Дивіться, який бочоночок. Який красивий бочоночок. Так, це не все. Йдемо далі. Дивіться, тут знову ще один такий красавець. О, знову 4. Тут ще 2. Тут ще 2. О, і знову 6. Зараз пару мінут будемо закінчувати. Це буде у нас, напевно, послідна місцина. Вертаємося назад до машини. Тато вже дзвонив, що він полегонько йде. Ось що ми, друзі, назбирали. Підійшов наш похід до фіналу. Така повна корзина грибочків. Попадали нам дуже чудові, гарні білі. Все супер. Просто грибний бум. Осінних білих грибочків. От така нам сьогодні була фортуна. Добре. На цьому будемо закінчувати. Бувайте всі здорові. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па, до наступних чудових рибалок. А вони ще будуть. Все тільки починається. Вересень весь впереді. Ви скільки знайшли білих? Знаю, штук 10 знайшов. Козар червоний. А? Козар є червоний, там писаці знайшли? Ну, там, де ми з собою зібрали, в долині. Файно.